вітаю, Житомир. Зараз ми знаходимося на вулиці Малій Бердичівській. І тут, поки там здають буквально за декілька метрів здають документи нову поліцію. На вулиці Малій Бердичівській вже сталося ДТП. Не знімайте мене. Просто знімати. Одразу хвилюються водії, щоб не знімали ось так от по тротуару. Об'їжджають машини. Ось так по тротуару об'їжджають машини. Зараз підійдемо, ось виглядає ДТП. Я так розумію просто, що хтось порушив і їхав. Тут односторонній рух. І машина виїхала на зустрічку. Зараз підемо запитаємо. Тут так цікаво, що на потім. Добрий день, це телебачення, тільки на СК1. Приїжджайте, приїжджайте. Я журналіст, я маю право на зйомку. Покажи вас моє право, я не хочу знімати моє. Ви розкажіть, будь ласка, ви вже викликали ДАІ? Яка вам різниця? Сховайте телефон. Так, в мене щойно забрали телефон. Жінка вихватила відеозйомку. Вона забороняє знімати. Зараз будемо звертатись в міліцію за перешкоджання журналістській діяльності. Зараз викликаємо міліцію. Ті ДАІ дивляться за порядком з подання документів. У журналістів вихватують відеозйомку, забороняють зйомці. Там на Малій Бердичівській ДТП сталося. Це вже хлопці тільки що поїхали. Поїхали, так? Да. Я зрозуміла. Виклик отримала, не поїхали. Виклик отримала? Я зрозуміла. Спасибі. Кажуть міліціонери, що вже поїхали працівники ДАІ, хоча знімальні групи дійшли швидше, ніж працівники ДАІ. Отак виглядає нова поліція. Поки тут збираються ставати новими полісменами, змінювати країну. Буквально на наступній вулиці ДТП, група порушення правил дорожнього руху, по односторонньому руху рухається автомобіль. Нам забороняли зйомку, перешкоджали наші журналістські діяльності. Побита в мене знімальна камера, але ми продовжуємо працювати. Слідкуйте за розвитком подій. Яна Кухарчук, телеканал СК1.